Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І, звичайно, сьогодні буде 100% така розмова, тому що у нас сьогодні дуже поважний гість, людину, яку завжди дуже цікаво запрошувати. Я ж кажу, через кожні там півтора-два місяці, щоб в динаміці розбирати всю міжнародну повістку дня. Дуже, на мій погляд, важливі виходять розмови, які, повторюся, в динаміці дуже добре дають зрозуміти необхідність дуже прагматичного погляду, м'яко кажучи, на все, що відбувається, не впадаючи в крайнощі. Коротше, до нас сьогодні в гості прийшов пан Микола Капітоненко, голова кафедри міжнародних відносин Інституту міжнародних... Не голова, доцент. От, пробач, будь ласка, доцент кафедри міжнародних відносин. От я постійно плутаю, да, Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Фу, пробач, забув. Давно після відпустки просто, вибач, заговорився. Ну і, звичайно, будемо говорити знову про ті самі речі, скажімо так, сценарії розвитку всього того, що відбувається в світі, і з Україною, і гарантії безпеки, і не гарантії безпеки. І найцікавіше, що, в принципі, от пан Микола ще не нагадав, буквально, та ні, ну, може, півроку тому, ми дійсно говорили, що цілком може виникнути та ситуація, яка виникла зараз. Не знаю, чи вона виникла, чи просто певні такі слова про неї пролазять в публічний простір. Мова, звичайно ж, про цю історію з керівника апарату НАТО, вибач, забув прізвище цього норвежського політика. Та я не пам'ятаю. Ну, коротше, один з помічників Єнса Столтенберга, очевидно, колишнього норвежського прем'єра, який зараз очолює, власне, НАТО, який, ну, він трошки, звісно, наші журналісти перекрутили суть його слів, і він уже і вибачився, що він не те мав на увазі, але він, по суті, ну, вибачте, ми живемо в постмодерністському, навіть, я не знаю, інформаційному суспільстві, де слова, які вкинуті в простір, починають жити вже своїм власним життям, і неважливо, що ти там потім говориш після цього. Коротше, про те, що нібито вже йдуть розмови такі, що один з варіантів вирішення нашого конфлікту – це те, що ми обов'язково дійсно маємо бути в НАТО, але навзамін ми маємо піти на якісь територіальні поступки, ну, тобто я вже там не уточнювалась на які, але от якісь. І от мені дуже цікава твоя точка зору взагалі про цей кейс. Може, це просто випадковість, може, це труднощі перекладу, там, знаєш, норвежська мова складна, не всі її знають. Google Translator включить це. Це складно. Ну, але якщо серйозно, що ти думаєш про все це і про цю заяву в цілому, і наскільки це реально? І, в общем, тобі слово, прошу. Ну, я думаю, що цей чиновник просто не очікував такого хайпу від своїх слів. Це ж дискусія була якась панельна. Ну, так, да, тобто він сказав те, що, мабуть, говорять багато хто, мабуть, на круглих столах, тих самих конференціях, кулуарах. Я думаю, говорять давно, може, одразу після того, як ми з тобою згадали про це півроку тому тут в студії, можливо, про це почали говорити і на Заході теж. Бо там думають про те, куди йде ця війна. І думають, я б сказав, менш емоційно, не так, як ми. Бо ми начебто теж думаємо, але в нас виходу особливо немає. І альтернатив теж. А у них є. І питання про те, яка стратегія, який план, чого, що реалістично досягти, якою ціною, а ціну цю платять західні держави багато, в чому вона не тільки в грошах. Ці питання все частіше виникають. І на Сполучених Штатах в їхньому контексті, в Європі, в їхньому, в НАТО і так далі. Тому, я думаю, дискусії йдуть там дуже відкриті, з різними точками зору. І я цілком припускаю, що як один з варіантів розв'язання цього конфлікту, пошуку компромісних рішень, могло кимось озвучуватись ідея про те, що давайте досягнемо миру з Росією шляхом поступок територіальних і приймемо Україну в якості компенсації в НАТО. Бо ну, класична західна конфліктологія, вона звикла сприймати конфлікти, пошук розв'язання цих конфліктів, як щось посередині, пошук якихось таких рішень, де кожен йде на якийсь поступ. Можливо, навіть, я думаю, що люди, які про це говорили, в кулуарах чи ні, чи так, як це на поверхні, можливо, вирвалось, можливо, вони навіть вважають це хорошим варіантом для України, який кращий, ніж варіант, коли Україна не отримує ані територій, бо не може їх відвоювати, ані членство в НАТО і ЄС. Хто зна? Бо не відмовляється від території. Да, хто зна? Можливо, вони навпаки вважали це до того, як його почали в нас критикувати. Можливо, він вважав, що це хороша ідея для України. Я не знаю. Або так чи інакше, уникнути цих розмов нам не вийде. Багато в чому ми не можемо на це вплинути, бо ми залежні, ми це про те, теж ми кожного разу про це говоримо,
Рішення не повністю на повну міру в наших руках, і тим більше в нас немає особливих альтернатив. Наша поведінка цілком передбачувана і зрозуміла. І наші партнери, і наші противники знають, що ми будемо робити. Вони грають у свою гру, і в цій грі вони хочуть знизити свої витрати, знизити ризики, досягти прийнятного для себе стану цього конфлікту. Нехай він триває, поки він не виходить з-під контролю, поки можливо, можна якось вигравати на ньому, але коли це перестане працювати, коли він стане надто ризикованим, і затягувати його буде небезпечно, виникнуть інші якісь проблеми, інші в інших регіонах чи ще щось. Треба мати якийсь план, як його завершити. І ось це відлуння, я думаю, таких міркувань. Якщо про нашу реакцію говорити і про те, як до чого нас це має підштовхнути, звичайно, в офіційній площині нічого, крім критики і відкидання цих ідей, бути не може. Але тут проблема в іншому. Проблема в тому, знову таки, як я згадую, ми з тобою говорили, принаймні я про це говорив, приблизно в тому контексті, що в нас проблеми були серйозні до війни, і під час війни вони нікуди не зникли, а можливо погіршились, із стратегічним розумінням, чого ми хочемо, чого ми прагнемо в першу чергу, що ми серед купи завдань, які нам хочеться досягти, кожне з них надскладне. Чого ми все-таки прагнемо найбільше? От ми собі свого часу накидали, у нас якийсь момент зовнішня політика стала просто переліком бажань. Що от ми хочемо туди, ми хочемо сюди, ми хочемо те і се, і підтримку НАТО, ЄС, відвоювати територію, повернути Крим, Росія, щоб розпалася і так далі. Ну, це такий список бажань, як на Новий рік. Але теж треба мати на основі цих бажань, тобто якщо стратегія передбачає вибір. Ти маєш знати, що для тебе серед всього важливого найголовніше. За що ти можеш віддати щось другорядне. Якщо для тебе все найголовніше, і ти всього хочеш одночасно, ти не досягнеш успіху, скоріше за все, ніде. Навіть для держав, в яких ресурси набагато більше, ніж в нас. Ти ж Сполучені Штати. От чого ми критикуємо за те, що вони недостатньо нам зброї постачають, і так далі. Бо для них пріоритет перемоги України не є першорядним. В них є інші, важливіші завдання. І в них немає зовнішньої політики, яка зорієнтована на все одночасно. Mm-hmm. А в нас було так. І тому, коли ми стикаємося з ситуацією складного вибору, а це ж ми не перший раз, зараз немає цього вибору поки що, це невідомо, хто сказав, невідомо, як там перекрутили, таке. Але по суті справи, всі ці складні речі, які вимагають різних стратегій, різних планів. Mm-hmm. Вступ в НАТО вимагає одних пріоритетів, витрати ресурсів, переговорів, порядку денного і так далі. Повернення території вимагає іншого. Зараз перемогти у війні вимагає третього. Підтримати санкційний режим вимагає четвертого. До війни це одне завдання, під час війни інше. Вступ в ЄС там це ще одна проблема. І в нас немає всередині суспільства, навіть у людей, яких начебто мають бути відповіді на такі питання. Ну, хто приймає рішення ключові. Я думаю, що в них є. І от якщо поставити питання, що важливіше, повернути територію чи вступити до НАТО? Я не знаю, щоб розпалась Росія або вступити до ЄС. Що там ще? Ну, тобто, оці ці речі, які ми хочемо, вони насправді складні. І я ще раз звертаю увагу, що війна робить нас слабшими в перспективі. Чим довше вона триває, тим слабшим ми стаємо. А чим слабшим ми стаємо, тим меншої кількості цілей ми зможемо досягти одночасно. І такий складний вибір, він виникатиме ще не раз. Тим більше під час війни. Тому, власне, я особливо не хочу, в мене немає бажання думати глибоко на тему того, чого держава має прагнути. Якою ціною їй має даватись членство в альянсах, коаліціях. Ми ж свого часу обирали, скажімо, шлях до ЄС, розуміючи, що це може призвести до підвищеного ризику втрати території. Ну, у нас вибору не було, вибач, будь ласка. На жаль. Ну, іншого вибору у нас не було, тому що, як показує практика, вибач, тих наших українських президентів, які б вони не були,
Причому, зверни увагу, 5 з них приходили до влади з лозунгами «давайте краще дружити з Росією». Я краще знаю, як дружити з Росією, ніж хтось, хто був попередній. Ну, більшість, в всякому разі. І тим не менше, вони всі в результаті приходили, ну, крім Януковича, хоча, кстати, і він рипався, між прочим, приходили до закономірної історії. Неможливо. Неможливо. Вони не хочуть з нами дружити, вони хочуть тут мати губернатора Малоросії. Ну, то у нас хіба був вибір? Шкода, що ми його зробили так пізно. Оце вже інша історія. Це да. Коротше кажучи, вся ця історія, і зовнішня політика, безпека, вона про такого роду складні ситуації, складні дилеми. Ми до них не готові, на жаль. У нас дуже якесь таке прямолінійне, чорно-біле уявлення про світ, яке кожного разу не спрацьовує. І ми опиняємося кожного разу в все гіршій ситуації, і стикаємося з усе гіршим вибором. От, наприклад, якщо, не знаю, 20 років тому вибір був з ким, як дружити, з Заходом чи з Росією, сьогодні ми постаємо перед вибором, чи погоджуватись на втрату території в обмін на членство в НАТО. Я особисто думаю, що ніхто нам членство в НАТО не дасть. Вообще? Вообще. Чому? Да. Ну, Вільнюсський саміт, я, здається, ми з тобою до нього зустрічалися. Так, так, так. Було багато рефлексій з цього приводу, і точка зору, яка в мене була традиційно останнім часом, скептична така, вона, я просто бачу, що поступово стає все більш розповсюдженою серед українців. Не знаю, добре, чи це погано. Я б хотів помилятися з приводу того, і коли завершиться війна, і як вона завершиться, і наші перспективи в НАТО. Я до всього ставлюсь достатньо скептично, і від нічого від Вільнюсу не очікував. І моя думка про цей саміт полягає в тому, що він показав, що в НАТО нас не візьмуть. Ну, я не знаю ні зараз, ні наступного року, ні в найближчій перспективі. Я не знаю, на підставі чого, ну, приблизно уявляю, на якій підставі, але вона, мені здається, ненадійною. Роблять висновок про те, що був це успішний саміт, бо у нас там прибрали ПДЧ, створили новий формат співпраці, ми начебто стали ближчими. І тепер технічно Україну простіше, якщо буде бажання прийняти в НАТО. Але бажання не буде. Бажання не буде, тому що Україна в нинішньому стані – це пасив, а не актив. Це ризик. Чим глибше ми у стані війни, чим вищим є ризик, а зараз відкрита війна, війни з Росією, тим менше бажання розділяти цей ризик і цю відповідальність з нами. Заради чого? Знову ж таки, порівняння з Бухарестським самітом були достатньо поширені. І вони були в тому плані, я сам писав статтю, колонку невеличку після саміту Вільнюсського, я писав про те, що це дуже схожі саміти, оскільки і там у формулюваннях комуніке і декларації були формулювання про те, що Україна буде в НАТО, або що українське майбутнє в НАТО. От пройшло 15 років, нічого в цьому плані не змінилось у формулюваннях. Але у світі змінилось. І мені здається, що ми навіть в 2008 році були ближчими до членства в НАТО, ніж ми є сьогодні. В 2008 році за наше членство в НАТО виступали Сполучені Штати, Буш підтримував все це. Проти виступили Франція і Німеччина, цього стало достатньо для того, щоб нас туди не взяли. Ну, тобто, чи не дали ПДЧ. А у нас звинувачують французів і німців в цьому, що вони там агенти Москви і так далі. Але вони це зробили з власних інтересів, з власних міркувань. Для них не було ніякого сенсу жертвувати своїми стосунками з Росією, давати нам ПДЧ, брати на себе відповідальність за безпеку України і так далі. Сьогодні сенс НАТО в тому, щоб... От хороше питання, в чому сенс НАТО? Сенс НАТО в тому, щоб країни, ну, як будь-яка коаліція, щоб вони заощаджували гроші на власну безпеку, щоб їхньою безпекою опікувалися хтось інший. Тобі не здається, що от якраз останній саміт Вільнюський якраз дуже цю концепцію поламав? Зверни увагу, що вони збільшують вдвічі кількість сил. Вони вимагають тепер точно, це вже всі підписались. Прям таке враження, що дідушка Трамп, навіть якщо його посадять, він так ха-ха-ха. Це ж те, що він казав, що хай всі платять за свою безпеку, навіть в складі НАТО. По-перше, ми ще подивимося, як вони будуть це виконувати. А що, і вибір? Бо
На Уельському саміті теж погоджувалися на те, що не менше 2% від ВНП. А збільшення до 300 тисяч армії, а розділення нові операційні зони, там те. Це зрозуміло, що Альянс реагує на зміну оперативної ситуації в Європі, це ясно. Але якби його не було, то його членам довелось би платити набагато більше. Це ефективний засіб забезпечення їхньої власної безпеки, і вони не хочуть його втрачати. Сьогодні, коли в нас відкрита війна з Росією, будь-які гарантії безпеки ефективні для України, вони фактично є готовністю за Україну воювати. До цього, ну, я думаю, що ніхто в НАТО не готовий. Тому, як би ми не викручували цю ситуацію, під яким кутом не намагалися на неї подивитись, як на мене, реальний підсумок Вільнюсського саміту в тому, що Україна, ну, не знаю, як це назвати, чи ставка наша на НАТО не зіграла, м'яко кажучи, чи вся наша стратегія вступу до НАТО, яка була фактично побудована ні на чому. Вона була побудована на тому, що давайте ми будемо все голосніше говорити, що ми хочемо в НАТО, і в нас рано чи пізно не прибуть. Можливо, в умовах війни з Росією все ж таки це зроблять. Але ні. Теж ця стратегія не спрацювала. Можна далі робити вигляд, що нічого не сталося, і що у нас все чудово, і що ми наблизились, що ми ще одне, ще можемо 10, чи 15, чи 20, чи 30 років почекати, і все наближаємось. І колись, якщо зірки зійдуться, то вступимо в Альянс. Але, як на мене, це не виглядає як хороша стратегія. Фактично, саміт у Вільнюсі показав, як на мене, що Україні варто зосередитись на питанні інституціалізації, підтримки, довгостроковій оформленні допомоги нам. Ну, це нам ми це пропонували вже. Ну, так, на цьому треба зосередитись. Це дві різні, виходить так, що це дві різні історії. Чому? Дві різні, знову ж таки, стратегічні цілі. Чому? Поясни, будь ласка, чи як, тому, як одна що відміняє іншу? Тому що чому країни йдуть на надання гарантій безпеки іншим? І за яких умов вони це роблять? Наприклад, Сполучені Штати, да? Вони це роблять, по-перше, для того, щоб, виходячи з власних інтересів, по-друге, вони роблять це для того, щоб опинятися на боці переможців, для того, щоб мінімізувати власні ризики, і для того, щоб всі ці інвестиції в безпеку працювали на їхню користь. І підхід до альянсів в сучасному світі змінився насамперед з боку Сполучених Штатів. Якщо під час Холодної війни вони, сприймаючи Радянський Союз як основну геополітичну загрозу і розповсюдження ядерної зброї як дуже небезпечний процес, готові були на 180 градусів розвернути свою зовнішню політику і перетворитись з держави, яка була прихильником ізоляціонізму і уникала будь-яких довгострокових безпекових зобов'язань, де б то не було, перетворилась на державу, яка стала активно ці зобов'язання давати, підписуючи двосторонні, багатосторонні оборонні пакти з різними державами по всьому світу. 3-4 десятки держав були охоплені цією політикою США. Тоді це було проявом нової ролі Сполучених Штатів у світі. Сьогоднішній світ стає більш небезпечним, і альянси потребують іншого управління. Сьогодні Сполученим Штатам не потрібні союзники, які не будуть захищати їх. Ми уявляємо собі ситуацію, в якій Україна захищає Сполучені Штати. Я абсолютно думаю, що це мало ймовірно. А чому ти так вважаєш? Я не думаю, що мало ймовірно. А от тут, пане Микола, я з тобою навіть не погоджуся. Скажи, будь ласка, що для них важливо, для американців? Важливість, то, ну, скажімо так, українська армія одна з найбільших, умовно кажучи, от як поляки. Чи важливо було, що поляки відправили там свій батальйон туди? Ні, але вони їх відправили, бо їм фізично було важливо мати фізичних людей. Україна готова це зробити? Впевнений на 100%. На відміну від німців, французів, італійців і ще багатьох інших країн Європи. В якій війні українська армія буде воювати на боці США? А будь-які, які буде потрібно нашим союзницьким стосункам, якщо вони, звісно, будуть. Да. Так от, я думаю, що Сполучені Штати сьогодні хочуть інших альянсів. От яких? Вони хочуть альянсів, які краще керовані. Вони хочуть асиметричних зобов'язань. Тобто вони нічого не обіцяють, а вони обіцяють не те, що у відповідь обіцяють молодші партнери. Молодші партнери обіцяють багато чого, в тому числі воювати на боці Сполучених Штатів. Сполучені Штати обіцяють речі асиметричні, наприклад, підтримку. Сполучені Штати, їм важливо мати контроль над поведінкою молодших партнерів. Щоб, наприклад, молодші партнери не
самі не ініціювали війни, в які потім Сполучені Штати змушені будуть втручатися як союзники. Все це цілком обговорюється в умовах альянсів сучасного світу. І в НАТО в такій формі, в якій вона виникла в 40-х роках, вона не існує вже сьогодні. Тобто формально є Вашингтонський договір, де все це написано. Але на практиці воно змінилось. І це одна з причин, з якої нас в НАТО не беруть і не хочуть брати. Далі проблема, знову ж таки, повертаючись до інтересів США, які лежать в основі всього цього. Угу. Треба розуміти, що Сполучені Штати, маючи справу з державами-клієнтами, якими є і ми теж, тобто слабші держави, які потребують американської допомоги чи підтримки, вони обирають між наданням безпекових гарантій і підтримкою зброї і грошима. І підтримка зброї і грошима є меншим за значимістю, за, не знаю, за вагою, менш ефективним для клієнтів способом, але більш зручним для штатів. Тоді вони більше контролюють і на них менше ризиків. Тому останнім часом вони набагато більше і частіше віддають перевагу саме цій стратегії. Ми будемо надавати гроші, постачати зброю, окей. Mm-hmm. Є країни на Близькому Сході, які там до нашої війни найбільше американської допомоги отримували. Є партнери, союзники поза НАТО, які фактично союзниками навряд чи є. Вони якраз більше, тобто США не будуть воювати, якщо не нападуть. Вони будуть їм надавати інформацію, зброю, гроші. Цьому вони надають перевагу. І це є альтернативою, заміною союзницьким зобов'язанням. Ми цього не хочемо розуміти. Нам здається, що нам що треба вимагати все і одразу. Воно не працює. Воно не працювало до війни, я маю на увазі до вторгнення. І воно не працює тим більше під час війни. Тому мені здається, що це різні напрями. Одна справа – вибудовувати стратегію, переконувати Сполучені Штати, що нас треба взяти в НАТО, чи підписати з нами двосторонній оборонний пакт гарантії безпеки. Інша справа – це переконувати Сполучені Штати в тому, що нам гарантії безпеки не потрібно, не треба за нас воювати, не треба надсилати сюди американських солдатів. Але натомість ми потребуємо грошей і зброї. Ну ми ж так і кажемо, взагалі-то. Ми так і кажемо, ми кажемо все одразу і все разом хочемо всього. І того, і те давайте, і те, і чого не робити. Вроді солдат не хочемо. Навіть Зеленський треба віддати, ми хочемо. Багато разів казав, не треба, щоб за нас воювали. Ми в НАТО хочемо. В НАТО ми хочемо, тому щоб завтра тут за нас воювали американські та інші європейські чи північноамериканські солдати. І, власне, от тепер в мене питання. Тобто я зрозумів твою тезу про те, що ти вважаєш, що це дві різні, скажімо так, історії, які ми дуже чітко маємо маніфестувати, грубо кажучи, що ми хочемо від вас там умовно все, але без вашої участі там конкретної. Ну, тобто, що ми від вас хочемо і зброю, і підтримку, і т.д., але не треба, щоб ви за нас воювали. Або НАТО. А тепер скажи мені, будь ласка, і от мені дуже цікава твоя точка зору, умовно кажучи, ну, дивись, де, якщо дуже цинічно говорити, чи нам треба, щоб з нас воювали американці? Де, чесно кажучи, ні. Нам треба, та ядерна парасолька американська нам була би потрібна, розумієш, грубо кажучи. Тобто, при всій повазі величезній, глибокій навіть любові до наших, наприклад, балтійських друзів, треба розуміти, що балтійцям треба, щоб за них воювали. Ну, бо це маленькі країни, і вони при всій повазі, ну, чисто чисельно не зможуть встояти, як це вже було, на жаль. Ми зможемо. Але нам потрібна ядерна парасолька. Як це можна оці от фактори поєднати в єдиний момент, який нам дозволить отримати нарешті ті самі гарантії безпеки? Тобто, що американці, хоча, ну, знову ж таки, ядерна парасолька, це що означає? Що, типу, вони, якщо що, по ядерної зброї вдарять? Ні, звісно. Ну, коротше, от дуже цікаво, от у нас кілька таких, от, грубо кажучи, даних, да? Я думаю, це очевидно, очевидні речі. Чи їх якось можна вкупу поєднати? На наше щастя, американські інтереси і без наших вимог чи прохань і так багато в чому співпадають з нашими. Навіть якщо б ми нічого не робили, нічого не говорили, не просили, ми приблизно, я думаю, отримували б стільки, скільки сьогодні, приблизно ті самі форми. Да. Інтересам американців відповідає справді виснаження Росії довгостроковий, не то, що там довгострокова війна, чи вони працюють на стягненню конфлікту, але ситуація, яка є зараз, і ситуація, яка була з 2014 року, коли Росія опинилась в цьому кримському капкані, дала можливість американцям відновити багато в чому своє лідерство у світі. Тому допомагають нам вони, виходячи з власних інтересів. Ну, це очевидно. Так само, як і ядерне питання.
На наше щастя, Сполучені Штати дуже не хочуть, як держава, яка залишається ну, архітектором сучасного міжнародного порядку і отримує з нього найбільшу користь. А одним з елементів цього міжнародного порядку є невикористання ядерної зброї. Вона дуже зацікавлена в тому, щоб це так і залишалося. Американці дуже не хотіли б, щоб ядерна зброя була використана, ким китайці би то не теж. Було. І китайці, до речі. Це теж нам, це ще один фактор, який грає на нашу користь, не залежачи від нас. Цього теж не хочуть ні Китай, ні Індія. Вони до цього ніхто цього не хоче з адекватних людей в світі. Правильно. І знову ж таки, те, що Росія не застосовує проти нас ядерну зброю, воно багато в чому є результатом цього небажання американців і їхньої роботи. Немає формальних зобов'язань захищати нас чи розповсюджувати на нас ядерні гарантії. Я думаю, ніхто їх не дасть, бо Росія є країною з найбільшим ядерним потенціалом в світі. І воювати з нею за безпеку України ядерною зброєю, обмінюючись ядерним ударом, ніхто не буде. Тому формальних гарантій не буде, але та робота, яку Сполучені Штати роблять, починаючи з минулого року, вона реально призводить до того, що ймовірність, по-перше, ядерна зброя ще не була використана, а по-друге, про те, що я, наприклад, думаю, що ймовірність його є дуже низькою в того, що вона буде використана в майбутньому. Тому це вже працює. І зброю, і гроші, і ядерну безпеку ми отримуємо вже зараз, але отримуємо їх не тому, що в нас така дипломатія крута, а тому, що це відповідає інтересам самих Сполучених Штатів. Як на мене, до тих пір, доки Захід більш-менш буде зберігати свою перевагу над рештою, над Західним світом, поки він точніше буде зберігати, це гратиме на нашу користь. Але ми заручники того, як будуть розвиватися, глобальний баланс сил буде змінюватися. Якщо він буде змінюватись не на користь Заходу, якщо Китай буде посилюватись, Індія, там інші західні країни, світ ставатиме мультиполярним, в ньому інтереси Сполучених Штатів можуть змінитися, і під впливом цих змін вони інакше можуть сприймати свою підтримку нам, і в цілому своє бачення можуть змінити російсько-української війни. Як на мене, в нас бракує аргументів, і для американців, і для неамериканської частини західного світу, з приводу того, чому вони нас мають підтримувати. Особливо, якщо мова йде про те, щоб підтримувати нас масштабно і довго. Але ж вони вже навіть гарантію там, ну, не підписали, але ж нібито вони навіть декларацію підписали. Тільки не згадую про Будапештський меморандум. Ні, я думаю, що це все не більше, ніж символічні кроки. І немає в нас жодних гарантій того, що ця підтримка збережеться. Але ж декларації написано. Кожні вибори, а їх буде багато постійно. Наступного року буде цілий ряд виборів в ряді країн, не тільки в Сполучених Штатах, а в Європі. Незабаром будуть вибори в Польщі. Ми навіть не знаємо, як вони вплинуть на позицію Польщі. Кожні вибори для нас будуть певним ризиком, бо обсяги допомоги ніде не зафіксовані, вона в кожного разу може зменшуватись. Так само, як природня тенденція, яка, якщо нічого не робити, навіть якщо багато чого робити, я думаю, що увага і підтримка емоційна України серед суспільств західних, вона буде знижуватись. Повільно, швидко, в різних країнах по-різному, але основна тенденція буде такою. І в нас, мені здається, в нас серйозні шанси того, що ця підтримка буде зменшуватися. Вони, я думаю, більше, ніж шанс на те, що воно буде зростати. І що в цій ситуації робити, я не знаю, але мені здається, що нам точно потрібні додаткові аргументи. Які вже аргументи про те, що емоційні аргументи про те, яка погана Росія, або аргументи на кшталт того, що ми захищаємо всю Європу і цю цивілізацію від, не знаю, від кого. Варварів. Якими вони є? Ну, да. Це працювати, мені здається, не буде. Воно вже не працює, воно і не працювало до війни. Воно працювало короткий період, коли дійсно були емоційні такі сплески на початку війни, несподіванка і взагалі шок для багатьох. Воно працювало. Зараз, мені здається, воно працювати не буде. Якщо ми хочемо говорити мовою, яку будуть розуміти в Вашингтоні, в Берліні, в Парижі, що нам потрібна постійна масштабна допомога, яка пов'язана з їхніми витратами. Так це ж ми про це ведемо перемовини, про гарантії безпеки. Ну, ми
Нам варто вести перемовини не стільки про гарантії безпеки, знову їх нам ніхто не дасть. Нам потрібно, щоб нам давали гроші і зброю. Багато і довго. І не те, щоб там щось ми підписали і думаємо, що окей, тоді ми все, ми не залежимо від результатів виборів, там президенти будуть змінюватися, допомога нам буде йти далі. Ні, так не буде. Це завжди буде питання політичного вибору. І нам треба доводити людям в Парижі, в Берліні, в Вашингтоні, в Лондоні і так далі, що поразка України або заморожування конфлікту в поточному вигляді, або якщо зменшиться підтримка, то заморожування з серйозною загрозою того, що Росія буде поступово посуватися далі, що це їм нашкодить набагато більше, ніж ті витрати, які вони понесуть, підтримуючи нас. Як це робити? Ну, це завдання для нашої дипломатії. Воно не настільки просте, як просто гаслами різними звичними переконувати когось чогось. Воно потребує розрахунків, воно потребує зрозумілої мови, ймовірностей, ціни, ресурсів, перспектив там довгострокових, короткострокових, там ще середньострокових наслідків того, до чого це може призвести, які проблеми це може створити для них. Безпекові, енергетичні, економічні, військові, чисто там регіональної безпеки і так далі. Такою мовою треба з ними розмовляти. Так само, як і говорячи про НАТО чи про гарантії безпеки в цілому, знову ж таки, не працюють гасла більше. Покажіть Заходу, американцям в першу чергу, що Україна готова широко розглядати поняття гарантій безпеки. Це те, про що я писав якраз, що ми розуміємо, що світ змінюється. І що отримати класичні гарантії безпеки, які надавали наприкінці 40-х, початку 50-х, що якщо на вас нападе СРСР, ми будемо з ним воювати. Такі гарантії в сучасному світі рідко надаються. Покажіть, що ви розумієте. А за що ми маємо зробити, щоб нам їх дали? Покажіть, що ви розумієте інтереси самих Сполучених Штатів. Окей. Ну, а що це має бути? В сферичному вакуумі. От якби тобі сказали, пане Капітоненко, напишіть нам, будь ласка, на два аркуша, що Україна має зробити для того, щоб Америка захотіла таки дати нам такі гарантії безпеки. Що це могло би бути? Не буду я писати два аркуші. Я не знаю, мені не подобається виконувати роботу за інших, але в цілому я підійшов до цього з тим, щоб зробив такий чернетку реального асиметричного альянсу. Асиметричні гарантії безпеки. Окей. Ми беремо на себе зобов'язання воювати за Сполучених Штатів, якщо доведеться. В обмін не на те, що вони за нас воюють. При будь-яких розкладах, типу, да. А в обмін на те, що вони надають нам підтримку, але в значних обсягах. І гарантовано. Гарантовано, да. Ми за це беремо на себе, ми беремо більше зобов'язання, вони беруть менше. Угу. Ми більше потребуємо їхньої допомоги, ми слабші, вони потребують цього менше. І бути норм, розуміти все це прекрасно. Контролювання поведінки союзника. От ми ж весь час обурюємося тим, що американці висувають умови використання їхньої зброї, не обстрілювати територію Росії. Ну вони ж це не просто так роблять. Бо я думаю, це вимоги Китаю. Це може бути що завгодно, багато ідей. А я впевнений, що це Китай. І вимоги Китаю, і це і таємна домовленість між американцями і росіянами, версій багато. Але поряд з цими всіми версіями є природне бажання більш сильного союзника, в якого є більше зобов'язань, більше таких, якого він має захищати, уникати ситуації, коли він його втягують глибше в конфлікт, ніж йому хочеться. Тому цілком поширеним явищем в сучасному світі є зобов'язання асиметричні в тому плані, що нас будуть захищати лише, якщо ми будемо вести оборонні дії. Ми погодимось на такі гарантії безпеки. Що вважати оборонними діями? Прописати. Тут є трактування широке. Можуть бути різні різні підходи до того, чи, наприклад, застосування зброї проти російських військ на окупованих територіях – це одне, на територіях, які є, власне, російськими – це інше. Тобто це може бути предметом переговорів, але в будь-якому випадку гарантії безпеки будуть не абсолютними, як ми собі їх уявляємо в НАТО, а вони будуть з рядом умов. Я думаю, що на такі гарантії, які враховують їхні власні побоювання і їхні власні інтереси, американці будуть більшою мірою готові, ніж просто на наші вимоги, дайте нам гарантії безпеки в класичному вигляді, станьте нашим союзником, і далі, якщо б не трапилось, чи там провокація якась, чи якась гібридна операція, чи ще не зрозуміло що,
А ви маєте нас захищати повною, так би мовити, своєю здатністю. На це сподіватися, я думаю, марно. Це, знову ж таки, потребує складної дипломатичної роботи, непопулярних якихось кроків, наскільки я можу уявити собі. А чому це непопулярно? От я, от, до речі, от як тобі здається, ти людина, ти більше часто ще з молодим поколінням маєш справу зовсім. Умовно кажучи, а що, у нас люди, хтось буде проти таких навіть асиметричних гарантій безпеки в наших умовах? Ну як же, одразу буде зрада. Зрада буде в тому, що як це ми взяли на себе зобов'язання не стріляти по Москві, наприклад. Що це таке? Ні, чекай, а стоп. Ти думаєш, що в таких гарантіях безпеки має бути прописано, що ми не стріляємо по Москві? Я думаю, там має бути прописано, що ми не стріляємо американською зброєю. Окей. А якщо там буде прописано, що ми ніякою зброєю не стріляємо в Москві? Ну, якщо там буде таке прописано, значить ми щось маємо отримати у відповідь таке, щоб це урівноважувало цю історію. Ну, а ви отримаєте у відповідь 50 мільярдів доларів щорічно. Гарантованих. Погоджуєтесь на таке? Як чисто гроші? Ні. Гроші ні, так, ні. А? Ну, ні, так, ні. Ні, чекай. Тут же питання не тільки про грошей. Ну, вибач, ми ж знаходимося в стані війни, тобто гроші це прекрасно, але гроші не стріляють. Ну, окей, зброю на 50 мільярдів. Ну, все що завгодно може бути. Це ж широкий відкритий стіл. Різних пропозицій, різних варіантів, які мене сумніви, є в тому, що ми цим займаємось. Ну, дивись, політика – це мистецтво можливого, правда? Ми ж можемо, як сказати, да, а хто вистрілив? А це якесь неназване, там, докази. Ну, ні, ну, слухай, ну, це ж можна грати по-різному, ти ж розумієш. Можна, але це буде дуже ризикована гра, розумієш? Ризикована. Ми за останні, не знаю, скільки років, в багато різних ризикованих ігор зіграли в своїй зовнішній політиці. І де результат? Ну, давай ще з американцями зіграємо. Ми нічого не бачили, не знаємо, хто це вистрілив. Ну, можна спробувати. Ні, дуже, дивись, окей, я згоден, що, ну, от скажу тобі так, мене особисто, я ненавиджу цю мразь, яка там живе, тобто, але я не русський, це русські хочуть воювати, ми не хочемо воювати. Я не проти, щоб ми в них не стріляли, питань нема, головне, щоб вони нас не стріляли, розумієш? Тобто, я готовий, ну, от якщо б мене спитали, я підпишу таку угоду, тільки якщо я буду мати гарантію, що вони по нам не стріляють. І мене не дуже цікавить, яким чином це американці зроблять. Якщо американці нам будуть гарантувати, що по нам не будуть стріляти, таку окей, гарантію, ми теж не будемо стріляти. Я думаю, такої гарантії вони не зможуть нам дати. Ну, а як тоді це все? Ну, ти розумієш, от, умовно кажучи, постав себе на місце там американського представника. З урахуванням всіх тих речей, яких ти сказав. Да. А ми живемо в умовах, коли ми приходимо, кажемо, дивіться, друзі, нам треба кілька речей. Нам треба, щоб по нам не стріляли, щоб ми мали можливість, вибачте, ці гроші витрачати. Банально, щоб тут можна було якийсь бізнес розвивати, можна було хоч щось планувати, а не так, що тобі через 2 хвилини прилетить ракета в дах. На цьому все закінчиться. Тобто питань нема. Нас нема, ми ти воювати до останньої людини з Рашкою, ми їх будемо ненавидіти, це інша історія. Але, окей, що ви, ну тобто ми не проти, окей, ми розуміємо, що у вас є свої розклади. Як нам зробити так, щоб по нам не стріляли? Поясніть нам, будь ласка, от ну, ви я... американці. Ну, як... Нічого вони не пояснять, це не їхня справа. Це ваша проблема, що по вас стріляють. Ми можемо вам допомогти на таких-то умовах. Ну, я зрозумів. А те, що скільки і як ви хочете воювати, це ваша справа вирішувати. Вони ж про це і кажуть. Що умови миру, продовження війни, це українці самі будуть визначати. Власне, від цього найвищу ціну за цю війну платимо поки що ми вже. Ну, це логічно, а хто ще може за неї платити? Ми ж ми жертва цієї війни, то відповідно ми і платимо найбільше. Да. Просто я намагаюся зрозуміти, окей, от ти дуже правильно, я з тобою погоджуюсь, ну, на мільярд відсотків, коли ти сказав, що ми нарешті маємо показати, що ми живемо не деклараціями, а розуміннями реальних інтересів народів. Підтримуємо на мільярд відсотків. І... Як ми можемо з урахуванням інтересів американців якось, навіть хоча б неформально, але підвищити статус їх участі, вже наскільки це було б можливо? Що ми маємо конкретно зрозуміти от з твоєї точки зору про їх інтерес? От ти, як людина, я ж кажу, що ми маємо зрозуміти їхнє небажання давати симетричні гарантії безпеки іншим державам. Окей, почули, зрозуміли, вони не прийняли. Хочуть, вони не хочуть бути втягнутими в конфлікт, наприклад, де ми... стріляємо їхньою зброєю, чи власною, я не знаю, чого вони конкретно не хочуть, якою зброєю вони хочуть, але ми стріляємо по російській території, Росія у відповідь йде на ескалацію, виникає знову питання ядерної зброї, і для них це велика проблема, вона їм не потрібна. І ми, ну, ми не можемо це ігнорувати, на жаль. Окей, але, ну, з іншого боку, ми їм кажемо, друзі, без питань, ми згодні, окей, але, ну, дивіться, а у нас є завдання захистити свою безпеку. Ну, захищайте. Ні, ну, вибач, будь ласка. Тут же ж так, питання... так воно зараз і є. Фактично, як мені здається. Ну, там ще ось є питання... Вам, ось вам гроші, ось вам 100 мільярдів на рік, чи скільки нам минулого року дали разом Захід зброю і грошей, і бюджет нам сформували, і зброю дали.
ось вам такі гроші на рік і воюйте собі скільки як хочете, тільки не робіть того, того і того. Це і називається тримати конфлікт під контролем, ескалацію під контролем. А як же слова Байдена, які були дуже багато разів сказані, що ми накажемо агресора, там, і так. Ні, ну що ти смієшся? Ну, слова такі говорили всі. Я пам'ятаю слова Обами під час Майдану і слова багатьох інших. Говорити слова – це одна річ. А ну, ти віриш в те, що... Путін сяде в Гагу? Да. Ні. Ну, от бачиш. Що я, знаєш, чому я в це не вірю? Навіть не тому, що американці цього б не хотіли. Вони, може, були б і не проти. Але, по-перше, я впевнений, що якби навіть щось таке сталося, що дійсно він перестав бути правителем Росії, я маю на увазі, не тільки через звичайну смерть, то його свої б'ють. Його ніхто не пустить в Гагу. Це тобі не Ірак. Це тобі не там, ну, коротше, ти розумієш, це не Мілошевич, це не там якийсь там хорватський генерал там, чи якийсь боснійський товариш, ні, його просто вб'ють свої. Я б до цього ще додав, що американці чудово розуміють, мені здається, що в сучасному світі, особливо в такі періоди, як зараз, міжнародне право з усією відповідальністю юридичною, яка з ним пов'язана, воно для різних стосунків і проблем між малими державами. Великі держави мають імунітет до цього, і за великим рахунком вони роблять те, що хочуть. Це жахливо висновок. Ти розумієш, ми знову повертаємося в 19 століття. Ну, ми живемо в такому світі. Чому? Так завжди було. Ну а як? В 20-му було, згадай. От ми ООН критикуємо, яка вона недієздатна. Так, з моменту свого утворення до кінця Холодної війни, скільки разів завдяки використанню права вето в Раді безпеки, рекордсмени тут Сполучені Штати і СРСР, блокувалися будь-які рішення. Нічого не працювало, всі робили, що хочуть. Після Холодної війни, ну що, ну Югославія, там НАТО, Сербія. Югославія якраз, давайте, ні, там якраз було консенсусне рішення. Ірак. Ірак – ні. Афганістан – консенсусне рішення. Так консенсусне, яке консенсус? Ну всі прийняли, навіть Росія погодилася. НАТО. Ні, ну, друже, ти згадай, Афганістан? Афганістан навіть Росія тоді погодилася. Та Афганістан, а Сербія ж. Сербія, дивлячись, що? Спочатку, ну згадай, 92-й... Бомбардування Сербії, Косово. Тут я вже не згадаю, яка була позиція Росії, чесно кажучи. Ну, я пам'ятаю, я не думаю, що Росія виступала за це, бо це вже були часи Примакова, який там розвернув свій літак над Атлантиком, ну, напевно... і все таке. Тобто, ну, але НАТО брало участь все, без проблем, це тобі не Ірак. Да, де половина країн НАТО відмовилась брати участь. Але те, що НАТО брали участь, це не робить, не створює більше юридичних підстав під цією операцією. Юридичні. Які можуть бути юридичні підстави під те, що зараз відбувається в Україні? Ні, дуже. Ну, ти розумієш. Те, що 20, скільки там тоді було країн, не пам'ятаю, членів НАТО, брали участь у операції проти Сербії. Проти Іраку воювала коаліція із, там, здається, 100 держав близько того. Але ж кількість держав не означає, що там було більше юридичних підстав. Міжнародне право порушувалось завжди, це не тільки 19 століття, на жаль. Ну, така природа міжнародної політики, що великі держави, не тільки великі, звичайно, порушники різні бувають, але великі держави їх важко наказати реально. Або санкціями, або судами, гагами, або ще чимось суто примусом. Ну, вони бувають, зазнають поразок, там, американці у В'єтнамі, чи класичні там ці випадки, чи Радянський Союз, чи самі американці в Афганістані, але це епізоди, це не змінює їхнього сприйняття міжнародної політики. Я не пам'ятаю, з приводу чого мене в цей бік понесло, відповідальність, Путін і все таке. Я поясню, з якої точки зору. Я просто маю на увазі, що... Ні, все ми починали з того, ну, чи... Я просто маю на увазі, розумієш, от найголовніший момент. От ти кажеш, я прекрасно розумію, я теж кажу, що гарантії безпеки – це не те, що багато хто уявляє. Тобто, ніхто на нас воювати не буде. Але, і вибачте, при всій повазі є тільки одна країна на світі, чиї гарантії нам потрібні саме з точки зору війни. Ну що, ну, камон, при всій повазі. До французів, німців, британців, але є тільки американська армія, яка дійсно може. І ясна справа, що вони воюються нас поки що в всякому разі не хочуть. Я просто ніяк не можу зрозуміти. І оце питання, яке я ще раз попробую тобі задати, бо що мені це хочеться зрозуміти. Як нам впевнити американців, щоб ми стали їхніми, навіть, ну, як тобі пояснити, ну, я не знаю, чи асиметричні. От, окей, наприклад, з Ізраїлем, у них асиметричні стосунки чи ні? Чи з Південною Кореєю? Чи Корея, да. Ладно, окей, ну, це да. Теж асиметрично. Да. Але при цьому атомні човни в Південній Кореї стоять вже, да. Американські, і багато чого решта. Чудово. Хорошо, ладно, давай навіть на Південну Корею. От Ізраїль, який
по-різному до нього можна ставитись, менше з тим. От з точки зору стосунків останні 30 років, бо до Менахема Бегіна це була інша історія. Окей. От починаючи з Менахема Бегіна і мира з Єгиптом, коли вони дійсно стали там союзниками. От що це? Бо багато хто каже, що от ніби американці хочуть з нами, от як з Ізраїлем. Що це означає? Це означає, що вони дають Ізраїлю гроші і зброю. Угу. От що це означає, це була б і дають багато грошей і зброї. І, да, це для правда. Них важливо, і вони це роблять, виходячи знову ж таки з власних інтересів. Це було б для нас, це якраз те, чого нам варто було прагнути. Такої само системної підтримки, незалежно від, ну як майже незалежно від динаміки власне бойових дій, бо цілком можливо, що у нас з Росією рано чи пізно десь виникне така сама перемир'я, типу. Щось типу як між з Індією і Пакистаном чи між Ізраїлем. Чекай, між Індією і Пакистаном є мир чи нема? Ні, в них вже спірна територія. Тобто отей Кашмір? Це продовжується конфлікт вже багато десятиліть. Тобто у них нема мирної угоди? Немає, немає. Мирної угоди, здається. В нас щось, подібне може очікувати. І в цих буде. Умовах, коли ризик відновлення війни високий, і, відповідно, брати нас до НАТО не будуть з цієї причини, бо чим вищим є ризик війни з Росією, тим менші наші шанси для вступу до НАТО, чи для отримання будь-яких інших прямих гарантій безпеки. Якщо у нас буде така ситуація, як з Ізраїлем, між Ізраїлем і арабськими державами сусідніми, то цілком можливо, що у нас буде щось схоже. Ну як? А Ізраїль візьмуть в НАТО, якщо він зараз? От уявіть собі, Ізраїль подає заявку в НАТО. Ну, то уявимо собі. Не візьмуть. Не візьмуть. Ні. Теж? Теж не візьмуть. Ні, не візьмуть. От цікаво, цікаво. Ізраїль не візьмуть НАТО, одну з наймогутніших армій теж не візьмуть. Та вони беруть НАТО не тому, що армія міцна. Я розумію, так. Їх міцність армії на фоні американського бюджету 800 чи скільки мільярдів доларів щорічних, ніхто інший нічого додаткової вартості ніякої не зробить. Є важливі географічно країни, Туреччина, наприклад. А ми не важлива географічна країна? Не знаю, це треба подивитися ще, якою буде наша конфігурація території, які ми контролюємо, і яка буде ситуація в світі. Але зараз я про те, що є ще те, чим ми відрізняємось від Ізраїлю, це те, що Ізраїль довів свою можливість стримувати всіх цих численних агресивних сусідів. Було ряд ізраїльсько-арабських війн, було ряд вражаючих результатів, і мати суперником, навіть коаліцію з арабських країн, це не те, що мати можливим ворогом ядерну Росію, ядерну державу. Тому паралелі проводити між нами і Ізраїлем можна називати те, чого ми прагнемо, ізраїльською моделлю, маючи на увазі, що це не формальне членство в НАТО і не формальний якийсь оборонний пакт, а це систематична масштабна підтримка, але при цьому відмінності будуть. І їх теж треба мати. До речі, а що Ізраїль винен американцям, от, грубо кажучи, з точки зору, от, це, до речі, питання, яке мало задають. Що Ізраїль винен американцям за те, що от вони це все? Ну, це як база сказати для американців, чи що? Та ні, це не база для американців. Я думаю, що це присутність в регіоні насамперед. Ну, американці якось без Ізраїля справляються. Близький схід, ну, по-різному буває. Просто ну, там складний регіон дуже Близького Сходу. І, можливо, його важливість буде змінюватися з часом. Не знаю, як порівняти, наприклад, коли було вторгнення в Ірак і перша війна в Іраку, і, ну, вона була, звичайно, з різних причин, і друга війна в Іраку, то багато хто це все обґрунтовував нафтою. Угу. Що мені не подобалось таке пояснення ще тоді, бо насправді близькосхідна нафта дуже мало грала роль для американського імпорту. І взагалі вони скоріше втратили від зростання різкої ціни на нафту в результаті війни. А от присутність в регіоні, тиск на сусідні країни, можливість той самий Іран, велика загроза для Сполучених Штатів, зокрема ядерна програма, ряд сусідніх країн з Ізраїлем. Ну, коротше кажучи, геостратегічно важливий регіон, я думаю, це основна причина. От, ну, а ми не є геостратегічно важливим регіоном? При Чорномор'я, Кавказ, нафта, Євразія, там, тра-та-та, ні? Ну, а як? От де важливість цього регіону в нашій власній історії за останні десятиліття? Як ми скористалися цим потенціалом? Ну, якщо це вже інше, я ж не про нас кажу, я географічно. Можливо, його і немає. Все нас можна обійти, як показали події останніх років. Китайці побудували свій пояс і шлях
оминаючи здебільшого нашу територію. Росіяни теж намагалися газопроводи побудувати і виявили, що в принципі можна обійтись без транзитного потенціалу України. Ну, не дуже. Якщо в нас забрали узбережжя Чорного моря, то далі виникають теж питання, в чому залишається наш, власне, не забрали ж. Геополітичний потенціал. Ну, поки не забрали, але я не знаю, як далі. Ну, принаймні, ми значну частину цього втратили. Ну, якраз Чорноморського узбережжя, ну, ми якраз ми Азовське море втратили, а Чорноморського узбережжя ми втратили, ну, насправді, не так багато. Ну, дивись, чи ти Крим маєш на увазі? Звичайно, Крим. Поки у нас був Крим, ми в Чорному морі були повноцінним гравцем, і там був повноцінний трикутник. Ми, Росія і Туреччина. А зараз Росія, НАТО там залишилася. Ну, коротше кажучи, багато є нюансів, які відрізняють нас від Ізраїлю. Можна, знову ж таки, порівнювати і паралелі проводити. Ну, більше, взагалі-то, набагато. Більше, так. Да. І по всьому більше, і це... Поки що. Ну, не поки що, друже, вибач, Ізраїль – це менше Київської області. В будь-якому разі. Я не пам'ятаю, населення Ізраїлю скільки там? Під 10 мільйонів. А у нас? Ну, навіть зараз на території більше 30 мільйонів. Десь 32 на території і ще там різні цифри. Ну, так, да, я теж різні чув. Дякую тобі дуже за розмову. Микола Капітоненко, доцент кафедри міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка. Прагматичний погляд, який обов'язково варто теж застосовувати. Побачимось.